Рабство у сучасному світі – це поняття не зникло, як комусь може здатися, а лише набуло нових форм. За даними організації «Глобальний індекс рабства», кожен шостий із тисячі українців зіштовхується чи потерпає від цього злочину. В цілому це 286 тисяч людей. За рейтингом поширення рабства із 167 країн світу Україна зараз тримається на 49-й позиції. Серед держав Європи та Центральної Азії Україна посіла 5-те місце, на першому – Білорусь. Російська Федерація опинилася на 8-му. Найбільше ж серед світової спільноти рабство поширене у Північній Кореї. Там кожен 10-й громадянин постраждав від подібних злочинів. Варто сказати, що на сьогодні поняття «сучасне рабство» включає в себе власне рабство, торгівлю людьми, примусову працю, боргову кабалу, експлуатацію та продаж дітей. Що ж до реагування влади на аналогічні злочини, то в Україні вони на середньому рівні, у той же час, як в тій же Північній Кореї, на випадки рабства ніхто практично не звертає уваги.